І тоді надвірнянський автомайдан знову повторив післяреволюційну позицію народу. Ми не пікетуємо і не критикуємо. Ми нову владу і новий український бізнес заставляємо працювати по-людськи. Ми в п'ятницю зробили таку попереджувальну акцію по всіх АЗС нашого міста, зокрема цю, на якій ми зараз знаходимося. І ми попросили, і десь ми спілкувалися із керівництвом Львова, щоб знизити ціну. Тобто, щоб дослухатися до людей, до простих жителів, до водіїв, які вкрай стурбовані ситуацією з ціновою політикою у нашому місті, зокрема і в цілій державі. Сьогодні наша акція, ми більш кардинально і радикально міняємо свій настрій, і сьогодні ми змушені блокувати роботу АЗС. Змушені чому? Тому що ніхто нас не послухав, ніхто ціну на пальне не знизив, і пальне тягне за собою всі виплати, всю комунальну галузь, яка є в нашому місті, всі організації, тобто всі ціни на перевезення, чи це міські, чи міжміські, все за собою тягне ціна на пальне. Безперечно, керівники фірм та начальники АЗС вміють вести справу і реагують на підвищення курсу долара. Але громадськість твердо знає інше. Ніколи після того, як курс долара повертався на колишню позицію, ціни на пальне не повертались назад. Тож, чи повернуться і на цей раз? Люди недовільні, що велика ціна. Ну, ціну ми самі не встановлюємо, і ми не маємо права, ми не закуповуємо нафтопродукти, ми тільки їх реалізуємо. Нам офіс, який ціну дає, ми таку і тут ставимо. Ми не можемо ні зменшувати, ні збільшувати. Закупівельну ціну не знаємо, вони керують закупівельною ціною. Так що ціни, я ще той раз, як були ви, я ж вам говорив, що треба звернутися в наш офіс. Але тут він надали йому, ці хлопцям вашим, надали всю інформацію, звідки береться ця ціна, яка вона на даний час є. Я вам нового більше нічого не можу сказати. Надвірнянський автомайдан заявляє, що вони не опоненти на наших теренах нікому. Вони мирні, але принципові помічники. Вони не збираються здійснювати на когось одноразовий тиск на негайний результат. Це теж треба якось розуміти. Поштовий є поштовий, як від Януковича чи що? При чим тут від Януковича? Ну, ти я не вірю, чи я точно на майдані їздив і знаю. Але тримати машини не можна. Якби ви знали, ви б тут з нами навіть не спорили. Ви б, я думаю, стали так само, як ми. При чим стали? Ти розумієш, що мене радше? Ви не маєте більше заправити. Ми вам нічого не поможемо, поки до нас ніхто не прийде. Вибачте. Все. Не прийде, то думаєш, що можна заправити пістову. Громадськість у політичне і економічне життя країни прийшла назавжди і прийшла, щоб підставити своє надійне і принципове плече українській державі і кожній людині. Ми відстоюємо наші права на те, щоб ми жили в нормальній цивілізованій країні, в якій нема корупціонерів, які думають, що їм можна все. Ну, по-перше, це підняти ціну на паливо, а за ціною на паливо піднімається все, ну буквально все. Ціна на всі товари, які є в нас в потребленні, буквально все, що ми бачимо, це все піднімається за рахунок бензину, бо бензин це все доставляє на місця продажу.